нас клювання за клюванням відбувається. Для листопада місяця то просто шикарна риболовна сесія. Ми розпочинаємо з вами сезон, новий сезон, і розпочинаємо його класичним фідером. Одне вудлище у нас буде класичне, годівничка, сипушка, маленькі гачочки, і все це ми хочемо половити лящика і плотвичку. Не знаю, як карта ляже. А друге у нас буде на дальню дистанцію, вона буде стояти на глибині, дистанція там трішки далі. Вона буде складати приблизно 90-100 метрів, там ми вже поставимо наш флет метод годівничку, і є сподівання в тому, що біла риба, до якої ми відносимо з вами плотву і лящ, вона рушила з зимувальних ям трішки раніше за коропа. Ми з вами вже закінчуємо маркеріння, буде у нас дві точки. Перша точка буде здалеку, прямо це дистанція 90 метрів, порити, і потім вихід на брову. Будемо починати саме з цієї брови облавлювати. І друга у нас буде, тут згиб іде, водойма завертає у заводь. Тут теж в цю заводь будемо намагатися знайти цей цікавий підйомчик. Є також запасна точка, вона знаходиться прямо перед нами на дистанції приблизно 80 метрів, там вихід і буде вже мілина. Подивимось, сонце сьогодні нам обіцяють, у нас 2 дні вікна сонячної погоди, плюс 15, і далі починається знов свал в березень-квітень, холодний березень-квітень, як ви вже звикли. Тож вікно 2 дні, ви чуєте, що у мене з горлом дуже все печально, тож великих довгих речей від мене не чекайте. Будемо працювати стисло, по мовчазній схемі, і в певний момент я гадаю, що ви навіть і відчуєте, коли він повністю у мене сяде. Але ж 2 дні перед холодною погодою, 2 дні перед холодним березнем і квітнем ми не могли не скористуватися нагодою, відвідати водойму і половити на класичний фідер. Тож, наше завдання, першу точку ми визначили, відбити дистанцію. Колишок у нас з собою немає, ми імпровізовані колишки від такі потики будемо використовувати, але нам не завадить це визначити дистанцію. Навіть між ними я бачу, що немає 5 метрів, тут 3-3,5 метри, але це не має жодного значення, крім того, щоб зазначити вам точну відстань, на якій ми будемо стояти. Для нас же ми визначаємо по маркерному грузі кількість обертів по колишках і так само відбиваємо наше вудлище. Тобто ж така універсальна прив'язка до певної дистанції або певної відстані. Давайте рахувати. Тож 22 між колишками і починаємо шукати ще цю брову з лівої сторони, де будемо ставити з вами платвичку. Більш швидкісна ловля, класична ловля, маленькі годівнички вагою 35, 30, можливо навіть і 15 грамів. Подивимося, що у нас саме маленьке є. І
в очікуванні великої риби будемо з вами пробувати ловити маленьку. 22. Запам'ятали. Замішувати сьогодні в флет будемо з вами рибку, ставку ставити на тигровий горішок, будемо додавати ліквіди, спреї, насадочка у нас буде тигровий горішок. Вона виконана у двох розмірах, 10,8 мм і у двох кольорах. Такий ярко-ярко рожевий і класичний білий колір, але трішки такий от, трішки не хімічний, знаєте, такий прям білий-білий, а трішки тепленький. Тож, рибка, турбобат, тигровий горіх, халва, ліквід, тигровий горіх, халва, пшикалка, флюроаміноспрей, халва, на насадочки халва. Будемо починати з вами з рожевого. Ми всі знаємо, що на Доброгостові він добре працює, але білий не скидаємо з рахунків. Залишилося приготувати нашу приваду і в бій. Тож, вудка наша відбита вже, і сьогодні ми будемо з вами готувати в флет саме рибку. Рибкою ми закінчували по холодній воді у 2023 році і хочемо розпочинати наш сезон 2024 року теж рибою. 2,5 мм, вона вже відома, і будемо її замішувати ось таким нестандартним способом. Чесно кажучи, ми просто забули наш судочок або судочки, і є у нас верхнє відділення в ведерці, оце велике, у цьому верхньому відділенні ми її будемо замішувати. Максимальна компактність. Що ми робимо? Ставимо. Достаємо пельчик риба. Сипемо небагацько, у нас денна сесія, тож в будь-який момент ми можемо потім домішатися. Заливаємо це всю історію водичкою, даємо настоятися, прикриваємо кришечкою, ви все пам'ятаєте, 40 секунд. Рахуємо, зливаємо воду, даємо настоятися 10-15 хвилин, в цей час п'ємо каву, або хто полюбляє атрактант, це вже на ваш розсуд. І все, на цьому наше приготування закінчилось. Заливаємо водою 40 секунд, зливаємо воду, 10 хвилин настоятися, пельчик готовий. Використовувати будемо 8-й номер гачку, це Корда Кренк. Як ви знаєте, він огружений одразу під 8-й номер нашої насадочки, попапчиків, тигровий горіх халва. О, полетів вже білий. Білий так і проситься на гачок, але обов'язково його спробуємо. Годівничку будемо використовувати великого розміру, з великою площадкою посадковою. Це профмонтаж, 60 грамів, а ви відчуваєте, що голос мій вже потихеньку покидає мене. Тож сьогодні треба що? Треба мовчати, ловити рибу, а на рибалці завжди рибка полюбляє тишію, насолоджуватися цим вікном у 2 теплих дні і відкривати сезон разом з вами. Так, і що у нас? Перша плотвичка. Ой, молодець, молодець. Диви яка. Батоніста, хороша. Ой, з почином в нас, з відкриттям сезону, з початком того, що у нас рибка зайшла на нашу точку, і я сподіваюся, що вона там зараз крутиться. Тож нам треба швидше все робити, звільняти цього, вискочив, звільняти цього хлопчину і саме головне, тише, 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 тише. Тебе ми в ящичок, нам треба ящичок або садочок.
Давай, виходь. О, інстрактор треба. Маленькі гачки це вам не це. А саме головне, зрозуміло, на яку комбінацію він хоче клювати. Хоче клювати він на 2 мотиліка і на 1 апарік. Зараз ми це перевіримо з вами ще раз. Надягнемо 2 мотиліка. Тобто завдання яке? Розгодувати точку, постійно подавати корм в цю кормову точку, стабільно, постійно, щоб рибка там крутилася, закручуєш їх, закручуєш, а потім вже починається сама клювака. Плотвичка за плотвичкою будуть атакувати вашу насадочку і, як то кажуть, приходити до нас у гості. Так, головне перетягнути його, а у нас підсака не зібрана, але ми зараз подивимось, хто це у нас на гачку. Так, вже збираємо, як завжди, вудки. Вже повністю збираємо вудки і тут на тобі загіб. І як то кажуть, ви пам'ятаєте, ми до Юри заїжджали в гості, брали в нього інтерв'ю, у нього теж все почалось після 6-ї. Тож будемо дивитись, що у нас за парніша. Хотілося б, звісно, щоб це був не коробчик, хотілося, щоб це був лящ. Щось він так спокійно йде. Може ми його завалили на бік і це... Ні. Це не лящ. А хотілося б, щоб був лящ. Так. З кого ми почнемо свій сезон? Плотвиця то зрозуміло, а по коропу... Ні, друже, не йди сюди. Ось ми його вже бачимо. Тільки спину бачив, куди ти? Ох, який. Коробчик. Опа! Маленький підсак для маленького коропу. Дивіться який. Невеличкий коропець, чесно кажучи, ми були не готові до коропа. Гачки у нас, як завжди, безброді, тож вони відчеплюються взагалі елементарно. І перший у 2024 році коропець у нас, як то кажуть, зайшов на тигровий горіх. Халва ярко-ярко рожевого кольору, боєць. Ось такий хлопець. Ти чого забираєш корм? Скажи мені, у ляща. Ми ляща хочемо ловити, а не коропа. Але ти теж молодець. Все, підростай. Це був не останній коробчик, який зайшов на нашу точку, видавивши ляща. Тож погіршення самопочуття і погіршення погоди змусило нас зібрати речі і повернутися на наступний день заточеними вже під ловлю плотви. Тобі ж дивись, у нас зараз плотва починає клювати трішки пізніше. Як ми це вичисляємо? У нас зараз довжина повідця десь 70 см. І якщо спочатку у нас клювання відбувалось майже в закид, то зараз у нас вже ми чекаємо, поки наша насадочка, наша пінка опускається на дно і вона вже клює з дна. Тобі ж вона потихеньку починає опускатися саме на дно і клювати вже з дна, ближче до годівнички. Тож наша задача зараз все це зробити більш компактним. Ще трішки почекаємо декілька хвилин, щоб наші
пішло. Щоб наші висновки підтвердилися, і будемо вкорочувати сам повідець, щоб він лежав ближче до годівнички. Тобі ж нас там вже. О, пішло. На інлайні, пікерочок, годівничка 16 грамів, найменша. І зараз вже от все є. Добре засікається. Маленький гачочок. Настільки маленький, наскільки я зміг знайти, тут 12-го розміру. Але, на жаль, це по фідерним міркам рахується, що великий. Мені б 14-й достати, але тим не менш. І у нас краснопірочка така от стала суперова. Це у нас, друзі, другий день, водойма Доброгостів. Вчора ми з вами що зробили? Зняли майстерню. Виходь. Ось. Гачок настільки великий, що я можу його з риби доставати руками. А це по фідерних мірках трішки не альо. Тож, той, хто ловить на класичний фідер, вибачайте. Інструктор у мене за вухом, все під контролем. Ще декілька закидів, якщо пауза між клюваннями буде складати таку ж саму історію, в декілька хвилин ми будемо зменшувати довжину нашого повідця. Ось ви його бачите. Фідергам вставочка, все на інлайні, на шнурі на основному, без шок-лідера. Шнур у нас добрий. Дистанція більш ніж комфортна. У нас немає конкуренції зліва, справа від рибалок, тож, в принципі, все чудово. Єдине, що мені не вистачає, це, як то кажуть, бути здоровим, а не охрипшим. І по-друге, мені не вистачає судочка, щоб мити руки. Це от єдина штука, яку мені не вистачає на моїй маленькій платформі, яку ви знаєте, яка вже в мене налічує десь приблизно 8 років. З самого початку у мене цей стілець, і на цьому стільці ми з вами рибалили на водоймах Києва, на Дніпрі, на багатьох водоймах, на Южному вузі. Бо вона компактна, тендітна, легко перевозиться. Я її таскаю взагалі в такому. Воно збирається як сумка, пристібується і все переноситься за один раз. Тож, програма у нас буде присвячена класичній фідерній ловлі, на пікерочок, ловля плотви, все по класиці. Замішали нашу приваду. Привада у нас стандартна, темного кольору. До неї додали вкрапленнями пельчика м'ясного для крупної фракції, щоб вона там лежала постійно. Ох, слухай, щось цікаве тягне. Зараз би якийсь би коробчик не клюнув. Бо, по-перше, у нас кліпс, а по-друге, ми взагалі до коропа не готові. Єдине, що ми можемо сказати, що ми готові до коропа, це у нас підсак лежить, який при ловлі такої плотви, коли ви не на змаганнях, то підсак вам, в принципі, і не потрібен. Якщо рибка пішла, пішла, значить пішла. Певно, в нас вже немає апаріка на гачку, треба перезакидати. І що ж, ідеальна плотвина погода. По-перше, останній день перед зламом погоди, завтра в нас буде вже похолодання. По-друге, накрапує маленький дощик, це означає те, що все, що назбиралося, воно зараз виливається у воду, нормалізується тиск і плотвичка буде чудово відзиватися на нашій точці. Супроводжує. Треба вкорочувати. І ось наш повідочок, 70 см, і ми його з вами вкоротимо сантиметрів на 10 для початку. Але внутрішнє відчуття мені каже, що треба вкорочувати і залишати його взагалі сантиметрів 20, але ми поспішати з вами не будемо. Нам поспішати взагалі зараз нікуди. Тож почнемо з 10. Там подивимося. І ще така історія. Це вже точно класичні фідермени мене нехай простять. Історія в тому, що саме з таким тендітним гачком у мене один повідець.
тобі ж у нас буде риболовля в один повідець. Наступний гачок у мене вже великого розміру, там 12-го по класифікації, але він такий, знаєте, дебелий, більше вже на плотву королевську. Пінки досипемо. Ще залежить від того, як ти насаджуєш пінку на гачок. Ми зараз насаджуємо пінку на гачок за спинку, ось бачите, так збоку. І вона більш повільно опускається у воді. Тобі ж фідер класичний побудований на чому? Він побудований на фізиці самої привади і побудований на тому, як ти подаєш насадочку. В даному випадку ось апарик, і він, як то кажуть, буковкою такою зігзагом ходить у воді, приваблюючи нашу платву. Пробочкою додаємо до нашої годівнички. Бачите, годівничка взагалі тендітна. Ми зробили закорм стартовий і пробочкою додаємо піночку в разнобій, щоб тримати рибку в нашій точці, щоб вона нікуди не дівалася. Ой, з міткістю у мене трішки після такої паузи проблеми. Щоб вона нікуди не дівалася, і саме головне це що? Подача чітко, постійно в одну ту саму точку нашої годівнички і нашої привади. Над цим треба попрацювати. Все ж таки перерва, класичний фідер давно не було, плюс зима пройшла. І оцей розброс, який багатько хто з вас каже, що він не суттєвий, це там в районі 4 метрів від точки, такого не повинно бути взагалі. Ви постійно повинні класти годівничка в годівничку, прям тютелька в тютельку, щоб якомога сконцентрованіше була ваша пляма загодовування. Якщо вона буде максимально концентрована, риба не буде розтягуватись по вашій плямі, і ось клювання будуть відбуватися набагато швидше. Дивіться, в цей раз вже клювання починаються по-іншому. Вони не починаються на падінні, вони починаються після того, як годівничка вже у воді. І наш гачочок з насадкою погружається на певну глибину. Ось починається. Тож ми сміло можемо ще укорачувати наш повідець, але зробимо це після того, як 3-4 рази ми будемо спостерігати таку саму картину. Ну і сьогодні ми ще, крім того, що у нас є привада, принада у нас класична, це апарики, піночка, мотильочок. До цього ми ще будемо додавати флюораміноспрей тигровий горіх і ліквідік наш теж тигровий горіх. Ліквідіку ми будемо додавати зовсім трішки, так щоб підсолодити нашу точку. Ой, хорош. Я вже, до речі, тише. Ми ліквідіка попередньо додали, коли ми... Хороша, диви яка. О, це батоніста. Диви яка батоніста. Не заплутуй мені годівницю. Так, обережно. А, дивіться, хороший розмір. Бачите, знов на апаріка, на білого, вірніше навіть не на апаріка, а на піночку білу, працює просто в льот. Це дуже добре. Тож ліквідіка додали, коли годівничку приваду зволожували напередодні, а зараз ще кришечку маленьку додамо вже на водоймі. Хочу зібрати плотвичку посерйозніше. Трішки ми розмазуємо точку. І зробимо це наступним чином. Перемішаємо, відкриваємо ковпачок, рівно ковпачок. Давай. Додамо до нашої привади. Ай, пахне так, що я не знаю, напевно, на сусідній вимазці чують арому. Перемішуємо рукою більш. Сімечка, халва.
Солодкий тигровий горішок. Воно, знаєте, таке, як, ну як би то сказати, як шоколадка, перетертий шоколад з сімечкою соняшниковою. Взагалі бімба. І це все зараз будемо відправляти в воду. Додав зараз ліквіду солоденького, тигровий горіх халва, і взагалі понеслась просто в закид. Просто в закид. Я навіть опаріка не змінюю. Добре, що у мене маленька годівничка. Мені вистачить корму на цю сесію. У нас є ще годинка половити, подивимось, скільки це рибулечок буде. Це, звісно, цікава рибалка. Така класна. Темпова, потренуватися в одну ту саму точку закидати. О, поїхали. Віддай фідер. Супер. Хороша, дерзка. Да. Віддати належне, ліквід робить свою справу. Якось від теми ліквідів я відійшов, коли перейшов більше в флетфідерну ловлю. Тобі ж в класичному фідері тема ліквіда, вона стоїть на другому місці після привади. Ну, скажімо, привада-принада, і друге місце – це використання ліквідів, спреїв. Там це дуже важлива історія. Всі ви знаєте, що меласа – це перший ліквід, такий ще за наших стародавніх часів, який завжди використовувався на риболовлі. Що таке меласа? Це бурячна патока. Залишки після того, як буряк давлять, і залишається така бурячна патока. Її нікуди там не використовують, ну, наскільки я знаю, але вона дуже класно підходить для того, щоб використовувати її на риболовлі. Особливо, коли є течія, на річках, вона додатково слугує тим, що створює солодкий шлейф, по якому вже до привади йде рибка, а по приваді вже до вашої насадочки. Бо жодна риба не може стояти перед мотилем або пінкою, або черв'ячком червоним. То вже для неї як вішенька на торті. Чудова рибка, чудова. Ой, хороша яка. Дивіться. Ну, це маленька. Це у нас не залік. Ми її відпускаємо. Працювати ми можемо поки повільно. Але і міткість наша покращується з кожним закидом. Швидше ми отримуємо клювання, бо постійно в одну ту ж саму точку бомбимо. Підбираємо ключик, а саме головне, у нас починається певна проблема. Дивіться, зараз нирок цей почне ниряти в нашій точці. Он диви, Дім, тупо в нашій точці. І якщо він зараз зачепить нашу вудку, це буде хана. По-перше, а по-друге, він нам розлякує рибу. Взагалі-то вони ниряють на коропові точки, ниряють там, де є бойли, і харчуються не тільки рибкою, а й бойли під'їдають. А тут він починає нам на точці ниряти, кружляти і розлякувати нашу рибу. Так що щось з цим потрібно робити. Тепер знову очікуємо, поки риба збереться на нашу приваду. І знову будемо починати наш шлях. Розгодовувати точку, приваблювати, создавати харчову конкуренцію для того, щоб вона була жадібна до нашої пінки.
повернулася наша плотвичка після паузи. Ці, звісно, нирки нам трішки маліну псують. Бо плотвиця повинна збільшуватись, а якщо нам повезе, може і лящик якийсь зайде. Коробчика, звісно, не хотілося б мати на гачку, бо ми з ним нічого з вами не зробимо. Але плотвичка ось така по розмірах, ви бачите. І зараз 3-4 таких плотвиці, і потім починається вже більша плотвиця. Для того, щоб збільшувати розмір риби, от, до речі, в класичному фідері, ви можете поставити, наприклад, 2 пінки, ну, краще ставити 3. Чому ставити 3? Бо вони не закручують повідець, коли ви його достаєте, якщо у вас довго не було клювання. Про це вже 1000 разів говорили, але, можливо, ви не дивилися ті програми, то я вам скажу, як воно працює. Тож, ставте або 1 пінку, або 3 пінки. І бажано пінку ставити 2 за хвостик і 1 за передок, тобі ж за дихальце, так називаємо. Першу за хвостик, другу за дихальце і третю за хвостик. Тоді повідець у вас не закручується при виважуванні, він вертольотиком так не гуляє, а нормально тягнеться. І зараз ось поставили 3 піночки, у надії, що у нас рибка буде покрупніше. Звісно, це нічого не гарантує, що у вас буде більша рибка. У вас буде 100% більше холостих клювань, вона буде стягувати цю насадочку і тільки там якась більшенька зможе його проглотити. Звісно, якщо вона є у вашій точці. У нас нирки попрацювали, розігнали рибу, зараз вона тільки починає знов збиратися. Самі молоді, самі маленькі, самі дерзкі вже на точці у нас, а крупніша плотвичка підійде трішки згодом. Дивіться, це чому я полюбляю інлайн, тому що інлайн показує все. Інлайн показує кожен тичок, кожен ривок, як вона обсасує цього нашу пінку. Все, вона вже на гачку у нас. О, хорош, давить. І що ми бачимо? А ми бачимо плотвицю, дивіться. Ось вам 3 опаріка. Ось вам 3 опаріка. Я б не сказав, що це прям закономірність така, що ставиш 3 опаріка і буде крупніша рибка, але якби а це гачок в пальці. Ай-яй-яй-яй. Але трішки в цьому правди є. Покажемо першого за хвостик, другого за дихальце, за передок, і третього теж за хвостик. Тут у нас маленька годівничка, 16 грамів, плюс корм. Вудлище у нас 20-60 грамів. Взагалі тендітне, пікерочок. Одне з моїх перших вудлищ. Але, певно, одне з найулюбленіших в плані тендітності. Ось якщо ви хочете половити на фідер плотву як хижака на спінінг, то вам необхідна саме така палка. До 70-60 грамів, чистий. Вже клювання на падінні.
чистий пікерок. І на пікерок, плотвичку, ось знаєте, зараз дуже модно ловити на поплапопір. І ось такі ж самі враження у вас будуть від пікерочка. Слухай, впирається хорошо. Ух ти! Щось покрупніше? Щось забіг, що? Чи що? Чи я не розумію, чого воно так? Дивись як. О Боже! Подивіться. Заплавник. Оце заплавник, це означає, що, як і казав попередньо, це вже пішла така роздача, що вони навіть не дивляться. Друже, що ж ти собі накоїв? Це вже все. Пошкодила собі плавничок. Дві риби ми пропустили. Навіть корм ще не вимився. І перезакидаємо. Як я і казав, сама крута погода, є два теплі діньочки у нас вчорашній та сьогоднішній день, і саме накрапує дощик. Трішки переховалися, попили гарячого чайочку, підлікували горло, з'їли 2 бутербродики і знову в бій, знову розкармлювати нашу точку, збирати рибку. Треба буде потемпувати десь впродовж 10 хвилин, і потім вона знов почне вже більш активно брати. І розмір її збільшуватись. Тож такі паузи між розгодовуванням точки, вони до добра не ведуть. Треба, якщо ти вже сів, якщо ти вже ловиш, то прям темпувати і ще раз темпувати. Зараз, по-хорошому, нам треба було б зробити 5-10 загодовувальних перших годівниць великого розміру, а потім вже починати рибалити. Ну, ми будемо темпувати кожні 2 хвилини, просто перезакидати. І вже бачили клювання, рибка крутиться. Єдине, що знов-таки за класикою зробити харчову конкуренцію. Чим більше ти її збільшуєш, тим більше у тебе буде клювання. В цьому нам допоможе, звісно, наш ліквідік і допоможе наш мотилік, який ми будемо пробочками теж трішки додавати. Єдине головне, з мотильом треба теж бути дуже обережним, бо тут є окунець, і щоб у нас ще на точку не зайшов окунь, бо він спугне плотву і буде сідати вже нахабно. Там клювання зовсім інше, там вже хижак справжній, тож загравати ми з мотилем теж сильно не збираємось. Ось, до речі, і наше клювання. Схопило і кинуло. Є, досікли. Досікли плотвицю, досікли. За краєшек, все добре. Як то кажуть, як лікар прописав. Ще флюораміно. Пришвидшить нам збір рибки в тоці. І закид. Ох, добре клювання було на падіння. Десь вона поки в ярусі стоїть. Бо перші покльовки відбуваються саме в ярусі, а потім вже добирає. Тож, в принципі, ситуація така сама. Спочатку довгий повідець, 70 см, а потім ми його скорочуємо. От зараз риба стоїть півводи. Вона стоїть десь всередині води і клює на падінні.
а потім вже добирає риба, яка спустилася на низ. Наше завдання спустити її на низ. Це що таке? Це що за така натяжка? Ей! Ладно. Наше завдання спустити рибку на низ до нашої згодовольної точки, щоб вона харчувалась з дна і там вже розпочати наше полювання. Друзі, на нашому годиннику 18:20 і залишилося буквально 15 хвилин для того, щоб повністю зібратися. Поки є світло, хоч якесь світло, ми хочемо вам показати, що склав наш невеличкий улов за 1,5 годинки. Дуже класно потемпували, тендітна вудочка, насадочки, ліквідік, все підібрано. І хочеться повернутися наступного разу, коли трішки потепліше. Потепліше, сісти, тіньочок, темпова ловля, пікерочок, лебеді і водойма Доброгосів. Це риболовля і по хижаку, і по плотвиці, і по карасю. Тож, приїжджайте, насолоджуйтесь і все буде суперово. Кожен знайде для себе чим зайнятися. Тож, як завжди, показуємо наш улов, достаємо садочок і рибку зважувати не будемо, але приблизну кількість ми її знаємо. От мені цікаво, як виглядає та кількість, яка заявлена. Так, ей, висовуйся. Давай, давай, друзяко, доставайся. Доставайся, доставайся. О, щось там є, щось там є. Подивись, скільки. Дивіться. Ой, щось є. Дивіться, оце розмір. Де ти, друже? Де ти? Оце за годинку ми стільки наловили. Дивіться, навіть скорупа з якогось у нас тут. Ага. Оце я розумію. Тут дивіться. Це її почистити зі сметанкою на сковородку. Це якщо Діма у нас забере, ми її залишимо. Якщо Діма не забере, то будемо випускати. Дім, ти забереш? Звичайно. Поняв. Тоді не зачіпаємо цю тему. Тож ось такий улов за годинку у нас нашої сесії риболовної коротенької. Подивіться. Ось так ми відкриваємось по класичному фідері. Одна пішла гуляти, а ці нам позують. Супер.